Музика, як казка, музика жива. В ній нема початку, в ній нема кінця. Танець теж, як казка, тішить нам серця. І чого не можеш словом досягти, в танці ти розкажеш щиру правду ти. Христос воскрес! Щиро вітаємо вас на другому дні нашого першого обласного хореографічного фестивалю «Ворота Карпат». Найперше, що ми з вами зробимо, це своїми щирими оплесками подякуємо нашим Збройним силам України, які стоять на захисті нашої держави. Дякуємо вам, дорогі наші воїни! Вічна слава тим, які віддали своє життя за Україну. Дякую. Без Бога ані до порога. Тому зараз я запрошую всечесних отців поблагословити продовження нашого першого обласного хореографічного фестивалю «Ворота Карпат». Господи, помолимо! Господи, помилуй! Господи Ісусе Христе, Боже наш! Прийми усердне моління наше і благослови добрий намір і діло робів Твої цього фестивалю, що спішно розпочати без усякої перешкоди на славу Твою звершити тим, хто трудиться і співає, сприяй і діло рук їх направ. До завершення сили Пресвятого Твого Духа скоро принести сподоби, отвій же милуйте спасатине Боже наш, і тобі слово силаємо з Отцем Пресвятим Духом, житолящим благим, нині повсякчас і навіки веки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христе Боже, благослови світ української нації, вас, дорога, молоде наші діти, сьогодні, завтра і кожен день нашого життя. Амінь. Христос воскрес! У Юлузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Так дивлячись на вас, дорогі гості, у воротах Карпат, в Старому Самборі, дивлячись на вас, я бачу калину. В калині домінує який колір? Білий. Вона цвіте зараз. І увінчається червоними китицями. Тому в той час, коли нам здається, дорога молода, що ріки крові течуть по нашій землі,
Ви прославляєте, піднімаєте, розвеселяєте славну Україну своєю піснею і своїм танцем. Мені підказують, що фестиваль є народного танцю. Дозвольте собі вам пригадати цю легенду, звідки танець взявся. Що коли дитятко Ісус народився, кажуть, що діти не мали дарунки в руках. І від тої радості почали танцювати. І дитятко Ісус дуже розвеселився. Ми слухали з вами у пасхальну ніч, що цар Давид, він танцював перед Кивотом у Старому Завіті. Тому наш танець – це не тільки жестикуляція нашого тіла, це не тільки, щоб помилувати присутніх тут на нашій старовинній площі, це є прослава воскресло Христа. Тож розвеселяємо неньку Україну і піднімаємо червону калину. Дякуємо вам за те, що ви до нас завітали, і дякуємо за це мистецтво, за творчість, яку ви розвиваєте. Христос воскрес! Вітаємо з початком того торжества, фестивалю «Пасхальні ворота», щоб цей дух вашої пісні, танців, линув також і на ті краї нашої землі, де в Сухавілю ракети рвуться, снаряди, ворожі пулі свистять, втомить ворог, намагається знищити наше воїнство, українство. В цю же мить злобний ворог воргує з такими дітьми, позбавляючи їх майбутньої радості, нищить все, що бачить на своїй дорозі злобній. Але дух нації незломний. Ми своєю вірою, твердою перемагали і переможемо того злобного ворога. Нехай ж Господь прийме ці молитви на перше за воїнів, які віддали своє життя за волю України, віддали свою молодість, своє майбутнє, поклали на алтар України все, що мали, і отримали одвічний венець слави небесної. Так же молимось цю мить за наших воїнів, що Господь оберігав їх від тої злобної, ворожої ненависті і пулі, щоб сини воїни чим скоріше здобули спільно з мами, з дітьми, з українством ту бажану перемогу для всього українського народу, щоб сини воїни вернулися до домівки, до батька, до матері, до жінки, до дружини, до онуків. І що ми подальше провадили своє благочестиве християнське земне життя. Нехай же радість торжества лине до наших воїнів і ваша, діти, молитва, ваш піснеспів, ваші танці скріпляють воїнство і весь український народ, і всю нашу Старосамбіршу оживітаю з початком того торжества. Нехай Господь скріпляє ваші духовні і фізичні сили, щастя, здоров'я на многі і благі літа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскрес! Христос воскрес! Щиро дякуємо
Все чесні отці за молитву та благословення наших учасників. Хочу вам сказати, дорогі старосамбірчани, що вчора у селі Страшевичах було дуже гаряче від таких гарних українських народних танців. І сьогодні ви будете мати можливість насолодитися тими танцями також. Тішить те, що міська влада Старого Самбора ніколи не стоїть осторонь культури. І дуже ми всі раді з того, що Ігор Станіславович був вчора на нашому заході. І навіть пообіцяв, що він з понеділка іде вчитися танцювати народні колективи разом зі мною і з Ігорем Володимировичем. Оплески для нашого міського голови і запрошую до слова вас. Христос воскрес! Сучасні отці! Шановні пані та панове, молодь, наше майбутнє, я ще раз щиро вітаю всіх з святом, яке відбувається на теренах нашої громади вже другий день. Дуже приємно, що не тільки в місті Старому Самборі, а є започатковані ідеї, щоб проводити популяризацію, розвивати нашу громаду і по старостинських округах. Вчора перший день заходів і свята був в Страшевичах в селі, сьогодні гала-концерт і завершення свята. В Старому Самборі я від себе ще раз хочу всіх привітати з гарним святом, з підтримкою і з збереженням нашої культури, народної творчості. Дякую всім, не буду переназивати всіх учасників і організаторів, але щиро дякую пані та панове вам, які спрацювали дуже гарно, які вибрали нашу територію для проведення заходу. Дай вам Боже здоров'я і хай вам гараздить. Всіх ще раз вітаю і гарно провести час. Дякую. Христос воскрес! Шановні друзі, ми раді щиро вітати гостей нашої області. У нас сьогодні на фестивалі «Ворота Карпат». Чому ми назвали так цей фестиваль? Тому що Старий Самбір історично ми завжди називали «Ворота в Карпати». І я бажаю, щоб ви завжди знайшли шлях до тих воріт, і ці ворота для вас завжди відкриті. Дякую наставникам, які працюють з колективами, які вкладають титанічну працю для того, щоб наші діти могли творити, могли розвиватись, могли рости. Тому що естетично розвинена нація – це є здорова нація. Діти повинні мати дитинство, а молодь повинна мати юність, незважаючи на будь-які негаразди. Слава нашим воїнам, слава нації і слава Україні! Щиро дякуємо за те.